Закінчив школу і пішов на контракт. В воєнкоматі сказали, що вже не набираємо. Фаби летіли постійно. Неужели это последнее, что я увижу? Вагнера? Ми вас туди не посилали. Почему опять я? Ну, як на уроки, Уйобище вилазить не хоче! тільки на війні. Ах ти сомалієць їбучий! Пасіть, підарів нахуй! Яйця крепкі. Я ж їм кажу, запишіться в 3-ю штурмову, знімайте юбки. Мене звати Дмитро, позивний мій Питбуль. Служу я в 3-й ШВР, во 2-му мехбаті, 3-й роті. Меня зовут Вадим, позывной Шерхан, гранатометчик, 2-й мехбат. Звати мене Марік. Посада моя тимчасово виконуючий обов'язки командира взводу. Первый день войны я познакомился с ребятами с Азовского движения. Они спросили, не хотел бы я попасть в ССО Азов. То есть я написал на перевод и ждал, когда его подпишут. Вернувшись с Донбасса, мне звонит кадровик, говорит, ты переводишься от нас? Я говорю, в смысле? Ну, тебе подписал Залужный перевод. И я с Донбасса сразу попал на полигон, и, как оказалось, это уже 3-го ШБ. Я участвовал в прошлом летом, то есть тогда я был в подразделении ТРО Збройных сил. Мы участвовали, замыкали в кольцо Лиман и заходили первые в Торское. Ну, как такового там уже боев таких, не было. 53-й був у бригаді, в АТО в 92-й бригаді був. Закінчив школу і пішов на контракт. З 18 років. Починав я з щастя, в Мар'їнці я був. Потім Авдіївка, промзона, Угледар, на Бахмутському напрямку, в Отрадовці був. І зараз опять тут. Ну, тому що я тут в 11 місяці був, до 22-го року. І опять на цей напрямок приїхав. 24 лютого почалося з того, що я проснувся зранку, були якісь вибухи. Зібрався, поїхав на роботу. Працював я на Азовсталі майстром. Приїхавши на роботу, на заводі паніка. Ніхто нічого не знає толком, йде обстріл города. Нас потримали до обіду і розпустили додому всіх. Тільки вдома, приїхавши додому, мені сказала дружина, що вже почалась війна. Маріуполь вже був в осаді, так сказати. І вже точилися бої вокруг Маріуполя. Так от я зустрів війну в Маріуполі. Поїхав в воєнкомат. В воєнкоматі сказали, що вже не набираємо. Ставте номер телефону. Залишив номер телефону. Каже, приїдьте завтра. Приїхав на слідуючий день. На слідуючий день сказали, вже не набираємо. На цьому все закінчилось. Далі до тижня часу і вже почали точитися городські бої. Квартали переходили від Азова до ворога, від ворога до Азова. По декілька разів одні й ті самі квартали переходили з рук в руки. Ворога було, звісно, набагато більше, дуже набагато більше. Город вони штурмували всім, чим можна. Від танків заходили, і літаки заходили з моря, з Єйська заходили гелікоптери постійно, обстрілювали і Азовсталь, і город. Тому що війська, це вже всі знають, війська були на Азовсталі, відтягнулися, опорний пункт їхній був на Азовсталі. Обстрілювали їх постійно, по кругу. Потім вони, як побачили, що не можуть нічого зробити, почали просто кидати фаби. Фаби летіли постійно. Постійно. Я жив від Азовсталі, щоб так, хвилин 15. Тобто мені було видно по прямій, як це весь час було. Був я в окупації 5 тижнів. Дружина була 4 тижні. Їхала колона, я просто став посеред дороги, зупинив колону, бо ніхто не хотів зупинятися. Спитав, куди. Каже, збираємося на виїзд за городом, будемо пробувати прориватися. Все, я прийшов додому і сказав, от в тебе є декілька хвилин, ось машина, сідаєш, уїжджаєш. Тиждень часу я не міг до них дозвонитися, я не знав ні де вони, ні що вони, ні як вони. Потім через тиждень часу, вони вийшли, сказали, я вже в Дніпрі. Після того я ще був 10 днів. Вже почали бомби лягати прямо до нас. Це жилий сектор, я жив прямо коло самого моря. Вже в жилий сектор лягати бомби, почали дома горіти. Я зрозумів, що вже все. Там вже нема щось тримати, тому що кожен день, кожна година може бути останньою. Як вдалося виїхати? Жінка мені сказала, потрібно брати сім'ю, щоб були діти, тоді вони не чіпають. Я молода людина, призовного віку, як вони вважають. Жила через 2 будинки коло мене, жила сусідка з 2 дітьми. Їхній чоловік, мій товариш, був морським піхотинцем. Я ще в останній день його бачив, ми ще з ним попрощалися коло Азовсталі, я там відвіз їм сигарети позбирав по городу. Більше я його не бачив. Він попросив подивитися за дружиною. Які варіанти залишаються, потрібно їх забирати і тікати. Я заходжу до них, кажу, у вас є година, ми уїжджаємо. Вони кинули все. От все, що було, взяли там,
Самий мінімум, який вліз в машину. Так от ми виїжджали, ми пересікали 21 блокпост до Бердянська, якщо їхати до Бердянська по-хорошому, їхати годину з Маріуполя, то ми виїжджали 2 суток. Потім я переночував в Бердянську у волонтерів, які підтримували Україну, у них ночувала і дружина. З Бердянська, я попав на Запорожжя, на розподільчий центр, там записали, Служба безпеки України записала мої дані, мене покормили, все, далі я поїхав по Україні, в мене батьки з Хмельницького, я поїхав до батьків, до дружини. Ось так я виїхав з Маріуполя. В Маріуполі я отримав 2 поранення осколкових від касетного боєприпасу в спину. Я виїхав додому, прийшов у лікарню сказали, не чіпай. Все, я пішов у воєнкомат. У воєнкоматі сказали, чекай. Почекав я 10 днів, декілька разів я ще приходив. Все, за 10 днів, мені за цей термін часу, якийсь останній день зателефонували, сказали, завтра виїжджаємо в Британію. Приїхав сюди, тут запитали вже в нашому лечебному центрі, запитали, куди хочеш. Кажу, в штурмовики. Окей. Через декілька днів нас погрузили, як обично, в автобуси. З автобусів на поїзд. З поїзда ми попали в Київ, а в Києві я вже попав на співбесіду з командирами 3-ї штурмової бригади. На Бахмутський напрямок ми попали після Нового року. Мій перший бій був на Старий Новий рік. На зв'язку Вулкан. Вулкан статус 450. Все точно не знаю. 13 числа ночі ми заступили під Кліщіївкою. І перший бій мій відбувся якраз зранку на Старий Новий рік. Я отримав поранення, прикриваючи, коли ми втратили і офіцерів, і сержантів. Ми втратили, крім них були тяжкі солдати поранені, коли хлопців їх витягували там, з розвалених бліндажів. Я оставався, ще прикривав їхній відхід. Перший бій тут, що вийшли на позицію, все по накатаної, працювали, доповідали. І нас накрив просто міномет. І все, хлопців закопало, почали хлопців відкапувати. Діно, це побратим мій, його зарило з ногами, він почав кричати. Успокоїли трохи його, відкопали. Бій як бій. Для мене це нема нічого нового. Первый выход это да. Мы тогда были шокированы. Нам сказали, там хорошие окопы. Мы зашли, как всегда, в шоке были. Был я на пулеметной точке. Я еще 3 ребят. 1 тепловизор. Холодно, как сейчас помню. И со всех сторон. Они малыми группами пытались подлезть, подойти. Всю ночь они пытались как-то прорваться. Утром нас начали плотно обстреливать. Это все корректировал дрон. И начали нас штурмовать, наши окопы. Шок. Как это? Ступор. То есть сидел, смотрел на парней, думал, неужели это последнее, что я увижу. Потом собрался, то есть и понимали, что надо. Мы были как бы с фланга от наших ребят. И когда нам по рации передали, что их штурмуют, их обходят и берут в кольцо, у них тяжелые 300-е, нам приходилось из последнего БК, что оставалось, с пулеметов, со всех автоматов прикрывать им отход. Страшно. Страшно, особенно когда видишь, когда несут парней 300-х, ты особо ничего не можешь сделать. Переживаешь, что, не дай бог, ты их потеряешь. То есть первая помощь им оказана, а дальше уже все зависит от того, как быстро ты их доставишь. Побратимы – это больше, наверное, роднее, чем семья. То есть ты с ними 24/7, ешь вместе, спишь. Везде вы всегда вместе. За свои тоже страшно. У меня ступор был, я вообще не разговаривал. Я как в тумане был. Выбрались. Тогда плотно, тогда командир наш вытаскивал этих 300-х. Я даже, мы не знали о том, что там уже есть и 300, и 200. Что у них там происходит, мы не понимали. Нам передали по рации прикрывать и подавлять огнем. Что там было, мы так и не поняли. Но когда мы уже отходил Марик, прикрывал. По нам они в плотный огонь тоже вели. Приходилось немного отступить, потому что не было ни БК, ничего. Ти йдеш, допустим, з побратимами, і ти за побратимів ще відповідаєш. Ти вже за себе не думаєш. Ти думаєш за побратимів. Тому що ти завів хлопців, допустим,
цілими, ти должен хлопців вивезти цілими. А якщо ти вже в когось втрачаєш, то найбільший страх мій підірватися просто на міні. Я це не знаю. Я це йду, я так і цинкую всі посадки. Не хочу я залишитися просто без ноги і потім нікому не нужний ти стаєш. Це зараз так люди все, ти патріоти, все захищайте. А потім вже ж опять же буде, ви нікому не нужні будуть. Ми вас туди не посилали. Воно все вертається. Це ті жаби кажуть, яких війна там уже закінчилась. Або навіть не коснулась їх. Я зараз більше воюю. Зараз і вже ж, і війна друга. Вагнер це вже потім ми знали, вагнера, вони питалися нас, пробували весь час взяти в кільце. Тобто в нас було вже мало, тому що були втрати. І ми не розуміли, з якого краю вони з усіх сторін питалися нас взяти в кільце. Ти питаєшся відстрілюватись на всю сторону, чуєш, куди, звідки стріляють, звідки вони сунуть. Вони тоді 40 хвилин, 2 рази по 40 хвилин над нами висів дрон, який ми не могли збити. І вони просто 40 хвилин не переставали нас обстрілювати. Були міни, були ЕГСи, були міни, були ЕГСи. Воно просто йшло як дощ. І під цим дощем ми пробували винести дуже тяжких поранених, тому що медевак тоді не міг підійти туди. Дуже була щільність вогню велика. Так от, дрончик улетів, прилетів другий, на перезарядку, і опять 40 хвилин кошмару. І всю дорогу на нас не перекращав АГС, не перекращали прилітати міни. Та ви знаєте, мабуть, емоцій не було, тому що ти розумієш, що треба цю роботу зробити. Хлопці вже все, вони витягують поранених, у них немає ні боєкомплекта. Ти знаходиш, ті магазини, які ти знаходиш, ти ними відстрілюєшся. Я виходив, у мене було 2 гранати з розігнутими чеками, тобто в полон я не збирався здаватися, тому що, як для мене, як для солдата, я вважаю, це погано. Здаватися в полон. Я вийшов з цього бою, вже мене погрузили на медевак пораненого. Я виходив, вже мав поранення, тобто все одно я прикривав, я до останнього, до медевака, ще дійшов своїм ходом. Я розумів, що якщо я не зроблю цю роботу, в хлопців вже немає ні боєкомплекта, ні сил, вони тягнули цих дуже тяжких. А оказується, адреналін забирає всі сили. Це ми ще потім не знали, тому що носілки були розбиті, все було розбито, їх несли хлопці на собі скільки могли. Адреналін забирає всі сили. Тобто ті військові, які були дуже маленькими, і ми думали, що ми їх налегке потягнемо, як кажуть, ні, ми їх не могли просто донести. Я розумів, що якщо не я, то вже нема кому. Саме найважче – це міномети. Оце що саме найважче. А піхота, то що там, то таке, то вже воно вже в привичку йшло, воно таке, все йде по накатані. Гранати застрибуй. Давай. В основному міномети і артилерія, і все. Якщо плотно, допустим, працюють, то, звісно, воно якось страшно там було. Але так, якщо ти все мотивуєш, то нормально. Третій штурмовий мотивуєш себе. Що тут досвідчені, не шагу назад, назад іти, все. Тільки вперед. Ми сюди заради цього і прийшли. Люди є різні, є в паніку, зараз бросаються, допустим, їх треба успокаювати. А є ж такі, що тупо просто сидять і вже їм, вони на характері. От останній раз, коли ми були, допустим, 5 минут там всього лиш перерив був. А то в основному стріляє, робота, працює, той міномет, працює і все. Доповідь була, доповідали, азімути доповідали, откуда працює, як працює. А потім так це внезапно вийшло, що 2 прильоти прям, почти в бліндаж, грубо говоря, там. І воно просто його закидало хлопців просто. Я ж думаю, 2 200-х було, 2 хлопці зарило просто в ямі. Їх в норі зарило і все. А ті, хто були вище сиділи, у нас такий бліндажик був, і там, ящички, і хто вище сидів, їх позаривало, хлопці зарило з головою, а один хлопець, побратим з 3-ї, його просто зарило по пояс, і ноги його туди, в пеньок застряли. І Діно витащив хлопця цього, сам був заритий, рацію тримав, це серйозно, тримав рацію, і цього хлопця, прикомандірованих до нас, він взяв, тупо його так викинув, із землі. Там хлопець худенький такий, маленький, він його взяв, просто викинув. А потім ми почали залазити туди, вже шпиньки почали розбирати, міномет працює, а що робити, хлопці доставати. Залізли, достали їх.
Ну як часто? У мене таке було вже не раз. А в цих хлопців, що за мною пішли, це перший раз у них було. Вони пішли за мною перший раз на вихід. Та як мотивував? От так. Все, ми просто сиділи до обстріли, як ідуть, допустим, да? Хлопці спрашують, як це, що це, куди воно летить, як вихід. Ну, сидиш, ти общаєшся з ними, розказуєш їм. Вони там азімут і зразу там учаться. Ну, як на уроки, тільки на війні. Ну ничего, но потом привыкаешь, опять возвращаешься в этот ритм и как бы спокойно. Страшно, мне страшно всегда. Какой бы выезд ни был, куда бы ни был, мне всегда страшно. Собираешься с мыслями, думаешь, ну надо делать. Я не знаю, для меня важно мнение парней. Они скажут, что я там расклеился, не смог что-то сделать и тому подобное. И это как бы мотивирует, то есть, мнение парней своїх. Весь час якось думаєш про дітей, вони у мене маленькі. А так, старайся це сприймати як робота. Це вже як робота, тому що ти розумієш, десь подвинешся ти, десь просядеш ти, потеряєш побратимів. А з ними ти їсиш, з ними ти спиш, з ними ти проводиш весь час, вони якось ти їм довіряєш свою спину, вони тобі довіряють свою спину. Це саме найважче. Десь не просісти. Тому що, як кажуть, дрогнеш ти, дрогнута ні. Ось наша мотивація. Я весь час був у піхоті, да. Тому я всю життя хотів військовим бути. Так що всі йдіть в 3-ю штурмову, записуйтесь. Да любой может быть штурмовиком. Как такового нету качеств. Каждый может проявить себя по-разному. Но главное собраться с духом и понять, что мы на своей земле, и мы должны это сделать. І все. Не всі можуть воювати, всі можуть воювати. То просто не всі не хочуть вчитися просто. Вони всі думають, що ми прийдемо і нас уб'ють. Все, ми прийдемо, нас уб'ють, і ми нікому не нужні. Ні. Хто хоче воювати, той прийде. Хто хоче захищати, той буде воювати. І вже без разниці, уб'ють тебе чи не уб'ють. А що робити? Є вибір. Так воно ж видно все було. Хто слідкував за всіми подіями, що відбувалося, то всі розуміли, що буде війна. Ну, а коли до рідних прийдуть і в дом кацапи, то що буде? Я ж їм кажу, запишіться в 3-ю штурмову, знімайте юбки, хорош вдома сидіть. Нормальна тут двіжуха, нормальні хлопці. Все обучимо, покажемо, розкажемо. Яйця крепкі. І все. І голову хорошу. Сюда! Правий фланг, нахуй! Отут підар сидить, сука. Я йому гранату уїбало. Уйобі ще вилазить не хоче. Вилазь, сука! Ах ти самоліць, їбучий. Вилазь, будеш жить! Ти не хочеш жити? Нахуя ти сюди приїхав, сука, скажи нахуй! Розбив мені підар хату, сука, їбучий! Нахуя, сука, уйобки! Гасіть підарів, нахуй! Гасіть, сука, давай! Давай, гасіть, сука! Прямо! О, де підар, пизда тому! Ну, я можу сказати їм, що хто там попадає сюди і думає, що штурмувати – це все погано. Ні, штурмувати – це добре обучення, це набагато лучше амуніція, ніж в других військових частинах, тому що, будучи маючи 2 поранення, я вже був у багатьох госпіталях, я був у відпусках, я спілкувався з другими військовослужбовцями, з других підрозділів, з других частин. Ту амуніцію, те озброєння, яке видають нам, вони ще того й не бачили. Те обучення, яке в нас є, та душа, яку ми вкладаємо в своїх солдат. Так, а ніхто не створений, я теж не створений, у мене теж маленькі діти, мої побратими теж не створені. Хтось робив торговим агентом, хтось працював на Новій почті. Ну, я працював, маючи 2 маленьких дітей, працював в Азовсталі майстром. Я теж, до війни я тільки там з пістолета пару разів в тіру стріляв. Я теж не був створений. Це треба хотіти. Бояться війну, так всі бояться. Кажуть, мене вб'є. Так тут любого можуть вбити, і мене можуть вбити. Чого бояться? Чого бояться? Потрібно навчатися. Ми своїм солдатам кажемо, потрібно навчатися. Чим більше ви навчитеся, чим більше ми вам дамо, тим більше шансів вас жити. Від танка ніхто вас не спасе. Ми не можемо вас спасти. Від стрілецького бою, ми вас навчимо все, щоб не пропасти в стрілецькому бою. Та всі бояться, а що робити? Страх, звісно, у всіх є. Треба працювати, працювати на все. Як можна боятися кацапа вбити? Це удовольствие. Це, як знаєте, кажуть, як наркотик. Це вже у крові. Це удовольствие, як?
Воно прийшло сюди вбивати дітей, вбиває все, що йому без різниці, що він робить. Ну. Як це можна терпіти? І все як в обичній житті, тільки з автоматом. Іскали. Ну, з автоматом, каски і броні, все. Дома просто друга життя, розумієте? Ти додому приїжджаєш і все, і ну що ти там бачиш? Як алкоголізм і це все, як вони навіть живуть по-своєму. Вони навіть не думають про війну, їм взагалі без разниці. Він тебе спрашує, як убити, тобі подобається вбивати? Ну, що це за вопрос? Або скільки ти вбив. Ну, що це? І що йому можна сказати? Піди попробуй. Я не можу, в мене діти, бачите? Багато таких відповідей. Я не можу, в мене діти. У мене там ще якась проблема, у мене там нога, там. Він ходить, все нормально, у нього там нога, та тут всіх ноги, руки. В когось щось болить, ну все одно ж. Ну. От їх є, повертають всіх за кордон, тих, що юбки подівали, що там сидять. Хай теж їдуть, займаються. Время все одно ж прийде, і вони все одно вернуться. Ну, скільки буде війна, скільки будемо воювати. А що робити? Після війни? Та то буде після війни. Не думав про це? Ні, я не думаю. Я живу одним днем. Я не думаю, що буде завтра. То буде завтра. Так, да, так простіше жити. Ну а що ти зараз ліг, і ви ж бачите, що все літає, все падає. І можеш не проснутися. А зачем тоді було думати на завтра? Та, мрія, то потім буде мрія. Немає мрії? Ні, немає нічого. Моя мрія, щоб кацапи подохли. Щоб вся їхня нація згоріла. Їх взагалі не було. Вони не тільки нам принесли, вони всім принесли за всю історію. Скільки вони взагалі, блядь, хто їх взагалі придумав, блядь, цих ідіотів. Їх треба було перебити ще, блядь, я не знаю коли. Це, сука, хуже свиней, блядь. На первом плане сейчас это победить в войне, а дальше уже будем думать о будущем. Детей хочу. Хочу домик, огородик. Подальше, наверное, будет тяжело адаптироваться с гражданскими людьми как-то. В принципі, більше нічого такого. Після війни Маріуполь. Маріуполь, будемо відроджувати Маріуполь. Ми відроджуємо тут країну свою, забираємо, там ми теж будемо. Потрібно відстроїти свій Маріуполь. Рекрутам їм тут подобається. Це найкраща бригада, яка тільки є. Я думаю, так. Да. Це лучше із лучших.